Цей волонтерський центр у Черкасах працює цілодобово. Щодня його відвідає близько 300 людей. Комусь допомагають з одягом, ліками чи продуктами, а хтось прийшов сюди, аби знайти роботу. Як от сім'я із міста Попасна, що на Луганщині. Дві сестри – Дар'я та Наталя – заповнюють анкети від центру зайнятості. Кажуть, тут готові залишитись надовго, якщо знайдуть житло. Якщо буде запропоновано будь-яке поміщення для мешкання, то у нас велика сім'я, 8 чоловік. Домой повертатися нікуди, місто Попасно знаходиться на самій лінії, де ведуться активні бойові дії вже 8 років. Якщо нам щось запропонують, то ми будемо розглядати таку можливість залишитися, працювати. Раніше я працювала 10 років в органах внутрішніх справ, потім 3 роки в військово-цивільній адміністрації, потім частний підприємець, тому така трудова діяльність цікава, можна так, різноманітна, тому не боїмося займатися ще чимось новим. Із списком актуальних вакансій ознайомлюється Євген. Він разом з дружиною та донькою приїхав із Донеччини. Місяць живуть в Черкасах. За цей час, каже, трішки відійшли від стресу та готові повертатися до звичного життя. Готовий шукати і допомагати теж. Я готовий шукати роботу і допомагати теж. Можу і фах змінити. Треба ж перелаштовуватись якось. Поки що вакансій підходящої не було, то шукаємо. Консультує переселенців представниця центру зайнятості Валентина Хамко. Жінка допомагає підібрати роботу, яка буде максимально схожою на ту, що була до війни. Каже, відсутність трудових книжок не є перепоною для офіційного працевлаштування. На сьогоднішній день дуже багато осіб, які залишили свої документи на попередньому, скажімо так, місці роботи. Чинне законодавство дозволяє працевлаштуватись і за умовами договору, і за сумісництвом. Якщо є така можливість, то ми обов'язково враховуємо і попередній досвід, і там зарплата, яка була, і освіта. Охочі працювати на Черкащині заповнюють ось такі анкети. Тут вказують свої навички та бажану вакансію. Далі справа за відділом підбору працівників, зазначила Валентина Хамко. Вони підшукують підходящі варіанти, потім в телефонному режимі людині пропонують. А людина вже вибирає. Якщо людина зразу знаходить для себе щось підходяще, ми телефонуємо, домовляємось про співбесіду, я людину туди направляю. Працівники центру зайнятості чергують тричі на тиждень – в понеділок, середу та п'ятницю. Фахівчиня каже, роботи в області вистачає. Серед найпопулярніших професій називає такі. Бухгалтері на сьогоднішній день дуже популярні, особливо ті, які знають всі бухгалтерські програми і мають певний досвід. Дуже багато робітничих варіантів із обслуговування, там молодші медичні сестри, лікарі потрібні, слюсарі з ремонту автомобілів, потребують швачок. Тобто ми пропонуємо вплоть до навчання. Нині Черкаси із транзитного пункту перетворилися на постійне місце проживання для багатьох переселенців, розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава. Каже, для кожного, хто потрапив в наші краї через війну, створили максимальний комфорт. Ми в одному місці намагаємося комплексно покрити всі консультаціями і послугами людину, яка завітала до нашого міста. Тому що ми розуміємо, що людина місто вперше, місто чуже, і щоб людина не бігала по інстанціям і не ходила до різних дверей, в гуманітарному центрі створений такий базовий комплекс послуг. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.